Кілька слів про сьогоднішню урочистість Пресвятої Діви Марії з гори Кармель. Гора Кармель – це гора на Святій Землі, де з 12 століття почали збиратися брати, монахи, для того, щоб разом в спільноті жити. І вони вибрали Марію, Пресвяту Діву Марію, як свою сестру. Вони брати, то вибрали Марію як сестру свого ордену, свого згромадження. І так започаткувався цей орден. Ми його називаємо кармелітани, тому що гора називається Кармель. Звідти бере початок цей орден. Він є чоловічим і є теж жіноча гілка кармелітанок. В Україні теж є кармелітанки, були до війни біля Харкова, мали свій монастир. Потім, коли почалася війна, то вони виїхали за кордон. Цей орден мав певні труднощі. Вони почали теж входити в Європу, засновувати монастирі, але якось їх там не дуже приймали. І був такий переломний момент, коли здавалося, що орден має всі шанси припинити своє існування. Але чомусь апостольський престол дуже підтримував цей орден. І таким переломним моментом було об'явлення Пресвятої Діви Марії саме з 15 на 16 липня 1251 року святому Саймону Скоту в Англії. Тому ми святкуємо Матері Божої з гори Кармель 16 липня. Тоді відбулося це об'явлення, де Марія дала йому коричневий плащ, шату ордену, який ще називають скапулярій, як знак того, що Марія дійсно є сестрою для кармелітів, є покровителькою їхнього ордену, і вона дала цей знак, що вона супроводжує кармелітів, визнає їх своїми братами. І до цього об'явлення додано певні обітниці: хто носитиме скапулярій побожно, той не загине вічною смертю. А також такі обітниці, в тому числі славнозвісний суботній привілей. Марія обіцяла, що хто з побожністю прийме скапулярій, гідно його носитиме і помре в ньому, того вона сама виведе з чистилища першої ж суботи по його смерті. Тому сьогодні ми святкуємо цю урочистість, бо в Бердичеві є монастир братів кармелітів, є ікона Пресвятої Діви Марії. Скоріше за все, та ікона, яка є зараз, це є копія тої ікони чудотворної, бо, скоріше за все, під час Другої світової війни, коли була пожежа, то та ікона згоріла, і, здається, в 90-91 році була вже написана ця ікона, копія тої чудотворної ікони, була освячена вона папою Йоанном Павлом ІІ, потім була коронована ікона. Це теж такий знак, такий привілей, що ця ікона дійсно має особливу силу і в такому значенні, що багато людей, які моляться до Марії, отримують певні благодаті, про які просять. Тільки важливо, щоб ми в кожній іконі побачили присутність Бога. Навіть вдивляючись в життя Марії, в її ікону, ми в ній повинні побачити Бога. Бога, котрому Марія довірила своє життя, за котрим вона цілим серцем йшла. І сьогоднішнє Євангеліє, воно описує нам ці події під Христом. І тут є дуже важливий момент, болісний момент, що Марія, вона, яка отримала пророцтво Симеона, що їй меч прошиє душу, це пророцтво було
ну скільки там, 33 роки раніше, плюс-мінус, коли вони принесли Ісуса пожертвувати в храмі маленького новонародженого Ісуса. І Симеон їй це сказав, і це пророцтво сповнилося, коли вона стояла під Христом. Це страждання, ця біль матері, яка споглядає свого розіп'ятого сина. Але з іншої сторони ми чуємо, що робить Ісус. Він каже до неї: «Жінко, ось твій син». Тобто жінка, яка в той час залишається сама, без чоловіка, без дітей, вона майже приречена на смерть, приречена на жахливу самотність. Щоб пам'ятаєте, теж в Євангелії є про вдову. Кожна така жінка, вона не мала жодного захисту. Вона переживала дуже великі страждання. І Марія залишається сама. Але Ісус каже: «Жінко, ось твій син». А до Йоанна говорить: «Ось твоя мати». Ми можемо це і так розуміти, ці слова, що Ісус передає в руки Марії не тільки Йоанна, але в особі Йоанна цілу церкву, цілу спільноту церкви. Тому ми молимося: «Марія, мати церкви». Тут відбувся цей момент, коли Ісус посвятив кожного з нас в руки Пресвятої Діви Марії, віддав її непорочному серцю. А з іншої сторони, він теж говорить до Марії: «Ось твій син». Якби іншими словами каже: «Ти можеш продовжувати своє материнське покликання». Ісус помирає, Він віддає життя. Це останні моменти Його життя. Але Він цими словами каже: «Дивися, тут є твій син, а в Його особі ціла церква». Це безліч людей, якими ти, Марія, можеш опікуватися, турбуватися про них, проявляти до них свою материнську любов. І Марія це робить. Кожного дня турбується про нас, про своїх дітей. Сьогодні в цю урочистість Пресвятої Діви Марії з гори Кармель, Бердичівської Марії, покровительки України, просимо про захист Марії, про її покров для всіх наших захисників, щоб ці слова: «Жінко, ось твій син», щоб вони були словами, які Ісус говорить про кожного з нас, говорить про наш народ, говорить про кожного захисника, захисницю нашої країни, передаючи в руки Марії наш народ, долю нашого народу, майбутнє нашої країни. Майбутнє, яке невідоме. Так? Можуть багато говорити експертів про закінчення війни, про те, що буде далі. А ми можемо бути такими духовними експертами, які посвячуємо своє життя в руки нашої Небесної Матері, Пресвятої Діви Марії. Амінь.